Добрий ранок. Інформаційний ранок розпочинається на телеканалі АТR. У студії працює Олександр Сенько і говоримо про найактуальніші і найцікавіші події в Україні та світі. Депутати Верховної Ради не підтримали ініціативу опозиційного блоку щодо відміни закону про деокупацію Донбасу. Тепер спікер Верховної Ради Андрій Парубій може підписати закон про забезпечення державного суверенітету України над окупованими територіями Донецької та Луганської областей і передати цей закон на підпис президенту. Власне, про проблеми людей, які сьогодні живуть у прифронтових та прикордонних районах Луганської області, говоримо з моєю сьогоднішньою гостею Іриною Ворігіна, виконувач обов'язків голови Луганської обласної держадміністрації 2014 року. Пані Ірина, доброго ранку. Доброго ранку. Щойно ви повернулись з поїздки з Луганської області. От скажіть, будь ласка, які настрої? Ну, спочатку я б хотіла затронути ту тему, про яку ви зразу говорили, про закон про реінтеграцію Донбасу, тому що його суспільство чекало дуже-дуже давно і його прийняли. Але ж зараз ми сподіваємося, що все-таки президент його підпише, тому що це не дуже великий, але крок вперед. І ми сподіваємося, що нарешті Порошенко візьме на себе відповідальність як головнокомандуючого нашої України, і цей закон буде підписаний. Тому що цей процес був розблокований Верховною Радою, але ж іде час, і закон залишається не підписаний. Що гарне в цьому законі? Що все-таки війна визнана війною. І ще була прийнята поправка Батьківщини про те, що наші переселенці не будуть платити судовий збір, коли будуть боротися з країною-агресором. Тому що у нас є громадський рух «Сила права», який в судах доводить, що наші громадяни постраждали в результаті агресії Російської Федерації і окупації нашої території, і вимагають збитки, погасити збитки нашим громадянам від країни-агресора. І якщо людина-переселенець подає позов до суду, то їй потрібно було платити судовий збір 8-10 тисяч. От скажіть, будь ласка, звідки у переселенців такі гроші? У них інколи на хліб цих грошей немає, а ще платити судовий збір. І я вважаю, що це дуже-дуже позитивно. Тому що воїни АТО і сім'ї загиблих, вони не платять судовий збір, а саме переселенці платили, і тому це позитивно. А стосовно того, що по Луганщині. На Луганщині буває майже щомісяця я проїжджаю всю територію. А в скільких регіонах ви побували, власне? У яких містах? Я була від Попасної до Мілового. Це і Марківка, і Новоайдар, і Біловодськ, і Старобільськ, і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, тобто майже всю територію Луганської області. Хочу що сказати. Знаєте, всі люди хочуть миру і хочуть спокою. Тому що чим далі йде час, тим люди, знаєте, дуже зневірені. Вони вже не сподіваються на мир. Особливо дуже важко в оцій прифронтовій зоні, там, де Попасне, станиця Луганська. Тому що ці люди знаходяться в сірій зоні, в зоні ризику. І щоденно наша територія обстрілюється. І люди не впевнені в майбутньому. Але знаєте, що мені люди сказали? Що вони не хочуть бути сірою зоною. Вони хочуть бути регіоном, де можна було вільно вести свій бізнес, для того, щоб можна було спокійно жити. Вони говорили про те, що потрібно створювати на нашій українській території такі умови, щоб люди з окупованої частини Луганщини хотіли повернутися. Щоб вони, коли приїжджали на нашу неокуповану частину, вони повинні бачити, що на Україні краще, що розвинута інфраструктура, що створені робочі місця, що гарні дороги, що є перспектива в майбутньому. Що на сьогодні? На сьогодні ця територія, знаєте, вона кинута на призволяще. От навіть ремонтували дороги. Я хочу сказати, що це на Луганщині не ремонтували дороги, а це осваювали кошти. Я проїхала, я була на Волині, в Львівській області, в Івано-Франківській, я бачила, як ремонтують дороги. Грошей на Луганщину дають скільки ж? Але просто так заляпали гроші до наступного року, а далі буде видно. Ями по пояс. От люди переїжджають з окупованої території на нашу територію. Що вони бачать?
Вони, по-перше, бачать, що ця територія нікому не потрібна, що люди виживають як можуть. І якби не гуманітарні організації, міжнародні гуманітарні організації, я навіть не знаю, як ці люди б жили. Коли ми зустрічались в Попаснянському районі, які були пропозиції від людей? От у нас є 25-кілометрова зона, де постійно обстрілюється ця територія. Для того, щоб люди нормально жили і розвивався бізнес, потрібно якісь пільги, якісь кредити для цих людей, для того, щоб вони могли цей бізнес розвивати. Далі, от залізничники отримують 25% до заробітної плати, тому що вони живуть на лінії розмежування. То чому б не зробити і комунальщикам, і працівникам швидкої допомоги? Тому що і енергетики, і інші представники комунальних підприємств, вони виїжджають прямо на лінію розмежування, і вони щоденно там знаходяться. Тобто всі пориви, всі аварії вони ліквідують. І їм також не дають 25% до заробітної плати. Я вважаю, це неправильно. Тобто ті люди, які живуть на лінії розмежування, їм потрібно якось трішечки допомагати в цьому. Для того, щоб люди хотіли повернутися додому і нормально і спокійно жити. Пані Ірина, я хотіла б все ж таки попросити вас заакцентувати увагу, за рахунок чого зараз виживають люди у цій сірій зоні. От не створено ні робочих місць, не створено ніяких немає можливості якось забезпечити 100% безпеку для людей. От за рахунок чого виживають? За рахунок ентузіазму, за рахунок сили духа і за рахунок віри в Україну. І все-таки вони вірять, що війна закінчиться і все буде добре. Але ж маленьке уточнення, я перепрошую. Люди, які живуть у сірій зоні, вони не вважаються переселенцями ж за законом України? Ні, вони не вважаються переселенцями, тому що вони живуть, це їх власні будинки, власні квартири, власна територія. Тобто вони не вважаються переселенцями. Переселенці – це ті, які переїхали з окупованої частини Луганської області. І вони можуть переїхати, наприклад, з Попасна і в Станицю, і жити тут, і вони будуть вважатись переселенці. А самі люди, які живуть на лінії розмежування, вони не вважаються переселенцями. У мене тоді більше просила б вас акцентувати увагу на тому, яка зараз необхідна допомога власне цим людям на законодавчому рівні, на рівні пільг. От ви зазначили, що є окремі пільги для професій людей, а от власне на тих людей, які не дивлячись ні на що, залишаються в себе вдома, в своїх будинках. Ну, по-перше, які мотиви їх спонукають залишатись, а по-друге, яка їм потрібна допомога від держави, від волонтерських, можливо, організацій, від громадськості? Знаєте, от на превеликий жаль, держава у нас усувається від цих питань. А у нас цим займаються волонтери, громадські організації і міжнародні фонди благодійні. А тут потрібно, мабуть, щоб і держава звертала увагу на цих людей. Я як сказала, що потрібно пільгове кредитування, потрібно, щоб були якісь пільги на придбання житла. І це не тільки ті переселенці, які живуть в цій сірій зоні, а взагалі для всіх переселенців, які живуть на території України. Чому, наприклад, ті люди, які живуть в сірій зоні, вони там живуть? От дивіться, в 2014 році дуже багато людей виїхало з окупованої частини Луганщини. Я буду говорити більш за Луганщину, тому що воно мені близько, і я це бачила особисто. Вони поїхали по Україні, а потім повернулися туди. Повернулися туди дуже багато людей не тому, що вони хочуть там жити, а тому, що вони не знайшли себе, тому що потрібно було знімати житло, потрібно було знайти роботу. А ми знаємо, що безробіття в Україні просто зашкалює, і тому люди повернулися на ту територію. І от люди Попаснянського, Станично-Луганського району, вони живуть в своїх квартирах, вони живуть в своїх будівлях, і вони думають, вони наживали це роками. Вони збирали це по копійці.
І вони не хочуть кидати свої будинки. Вони сподіваються, що все-таки війна ось-ось закінчиться і вони повернуться додому. Дуже ж багато переселенців, які поїздили по Україні, вони повернулись на Луганщину і живуть на Луганщині, знаєте, начебто ближче додому. Ось-ось і ми повернемося додому. А взагалі в Луганській області зареєстровано близько 300 тисяч переселенців. Це дуже багато людей. Це деякі люди і проживають на території Луганської області, а деякі люди, вони зареєстровані на території Луганської області, їздять додому, це пенсіонери, потім повертаються через 2 місяці, отримують пенсію і знову повертаються. Тобто це різні люди, ті, які і живуть, ті, які і не живуть. Знаєте, що хотіла ще зазначити, що я побачила в Міловському районі? Міловський район – це специфічний район. Він межує на півночі Луганщини з Росією. І там є така дорога дружби народів. Якщо ти їдеш з лівої сторони, то це територія України, а з правої сторони це територія Росії. Тобто по лінії, можна сказати, по білій лінії так йде кордон по цій вулиці. Так ось, ви знаєте, у нас 3 роки йде війна з Росією. Але ж діти деякі з Міловського району ходять до школи в Росію через міст і ходять на школу. Чертківський район. Росія виділяє туди великі кошти для того, щоб показати, що в Росії краще. Інші райони Росії живуть дуже бідно і набагато гірше, ніж наші українські райони. Але тому, що люди з України йдуть в Чертківський район, Росія виділяє на це кошти. В школах тепло, в школах діти повністю забезпечені. Візьмемо Міловський район. Закриваються школи, тому що холодно, то карантин, то в класах по 10-12 градусів. Скажіть, будь ласка, невже Україна не може забезпечувати нормальні умови для цих школярів, які вчаться на території України? Невже ми не можемо показати, що у нас набагато краще? А люди туди-сюди ходять і вони порівнюють. І це неправильно. Ми знову програємо інформаційну політику. І що це таке? Невже Україна не може забезпечити, щоб діти ходили до школи саме на території України? Це повторюється, як було до 2014 року. Діти прикордонних районів Луганщини, це Станичного Луганського району, Міловського, Біловодського, ходили до школи в Росію. Зараз до школи ходять в Міловський район. Це неправильно. Пані Ірино, я перепрошую, власне кажучи, що ви пропонуєте робити у цій ситуації? Як з неї виходити? Я вважаю, що потрібно виділяти. Можливо, щось вже зроблено, чи щось наразі ось має бути зроблено? Я говорю про те, що на Луганщину і на Донеччину потрібно звернути увагу, потрібно виділяти кошти на розвиток цієї території, для того, щоб було порівняння, що у нас набагато краще. І тоді життя зміниться. До людей потрібно йти, з людьми потрібно розмовляти, тому що оця недолуга політика, яка була по відношенню до Донецької, Луганської області, інформаційна політика, вона дала ті результати, що у нас розпочалася війна. А чи достатньо безпечно зараз на цій території, щоб робити якісь дійсно кроки вже і по забезпеченню освіти, і по забезпеченню медицини, благоустрою? Ви знаєте, дуже багато бояться туди їхати. Не потрібно боятися, потрібно їхати і працювати. Ви ж не боїтеся? Я не боюсь. І вчителі, наприклад, Західної України їздили на Луганщину по обміну досвідом, а вчителі Луганщини їздили на Західну Україну. Тобто вчителі, бюджетники не бояться. А деякі політики, деякі народні депутати, вони навіть бояться поїхати. От приймають різні закони, але ж для того, щоб прийняти закон якийсь, потрібно об'їхати всю територію, поспілкуватися з людьми, поговорити, зрозуміти, чому вони так налаштовані. І тоді тільки можна щось змінювати в житті цих людей. От повертаючись про закону про реінтеграцію, пані Ірина, на вашу думку,
Які саме положення цього закону вплинуть на реальне повернення Україні цих окупованих територій і, власне, допоможуть вирішити ці питання? Ви знаєте, цей закон реально не поверне нам ту територію. Але те, що ми в цьому законі є, що у нас не АТО, а війна, це вже позитивно. Тобто і є ворог, ми розуміємо, з ким ми ведемо війну. АТО, незрозуміло що. Тут вже є ворог, це Російська Федерація. Але ж для того, щоб щось змінилося, потрібно йти далі. На цьому законі не можна зупинятися. Для того, щоб взагалі припинити війну, потрібно шукати інші формати перемовин. І Україна повинна брати на себе ініціативу, а не користатись тим, що їй нав'язують. От вчора, 11-12 лютого, 3 роки Мінську-2, да, і кажуть, от, Мінськ-2 було 2 роки, 3 роки, а потім 4 і 5. Ми повинні розуміти, що Мінськ-2, він прийшов в глухий кут. Що Україні потрібно шукати інші формати перемовин. Яка пропозиція у вас? Я взагалі вважаю, що потрібно переходити до Будапештського формату перемовин. І я, і наша команда, я член команди партії «Батьківщина», ми вважаємо, що нам негайно потрібно переходити... У чому ефективність цього шляху? Тому що підписанти Будапештського меморандуму гарантували нам територіальну цілісність і незалежність. І от хто нам гарантував, от з тими країнами потрібно і говорити. І потрібно говорити були з самого початку. Тоді, як тільки перші зелені чоловічки з'явилися в Криму. Тому що ми не можемо відрізняти Крим і Донбас. Бо зараз кажуть, анексія Криму, окупація Донбасу. Я вважаю, Крим і Донбас ми не можемо розділяти. Тому що і там один ворог. Як на вашу думку, чому за 4 роки ведення активних бойових дій на території України до Будапештського меморандуму, на який постійно вказує Україна, більш ніхто зі світової спільноти не звертає увагу або якимось чином не реагує на цей документ? Про Будапештський меморандум ми говоримо всередині України. Я не чула, що президент Порошенко на міжнародній арені заявив про те, що давайте зберемося в форматі, в Будапештському форматі. Ні разу. І от дивіться, на багатьох каналах представники Порошенка, вони говорять про те, да, він неефективний, Будапештський меморандум, да, там не те щось записано в цьому Будапештському меморандумі. Усередині країни дуже багато дискусій з цього приводу, але у нас є наші зовнішні і підписанти, і, власне кажучи, наші зовнішні гаранти країни, які не виконують, власне кажучи, цей меморандум. І у нас є реакція, власне кажучи, голови Міністерства закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який заявив, що Україна зробить колосальну помилку щодо зламу Мінських угод, якщо закон про реінтеграцію Донбасу все ж таки буде остаточно ухвалено і підписано президентом. Давайте послухаємо цитату. Той, хто зробить перший крок щодо зламу мінських домовленостей, зробить колосальну помилку. Власне кажучи, київська влада перебуває за крок від цієї помилки, якщо вона остаточно ухвалить закон про реінтеграцію, який зараз у них пройшов друге читання. Побачимо. Голова Міністерства закордонних справ Росії, країни, яка є підписантом цього меморандуму, от реагує на законопроект про деокупацію от подібним чином. І все ж таки Росія підписала, будучи підписантом цього меморандуму, навіть вчора була інформація і реакція від Міністерства закордонних справ України про те, що вже скільки років Росія не виконує Мінських угод. Заява якось погрозлива навіть Лаврова, він намагається чимось там шантажувати Україну цією заявою. Ось така реакція. Як ми можемо вести діалог про меморандум у таких умовах, якщо підписанти цього меморандуму відповідають нам погрозами?
Знаєте, спочатку хоча б потрібно зібратися в форматі, може, без Росії. Спочатку, може, без Росії. Але ж те, що А який формат тоді має бути? уже зберуться частина країн-підписантів, це вже добре. І ці країни зможуть давити на Росію. Перше – це санкціями. Ви знаєте, що б хто не говорив, але санкції діють на Росію і на російську економіку. І чим більше будуть посилені санкції, тим більше Путіну прийдеться йти на якісь уступки. От дивіться, от спочатку ж був підписаний Мінськ-1. І Мінськ-1 був підписаний між Кучмою, який не був президентом України, і взагалі, це зараз він людина пенсіонер на пенсії. Да? Був президентом, але ж і представниками бандформувань. І от саме після Мінська-1 з'явилася змога маніпулювати позиції України. І саме Мінськ-1 легалізував оці бандформування. Тобто представники України підписали з бандформуваннями Мінськ-1. Це вже неправильно. А в основі Мінську-2 все-таки лягли ті домовленості, які були спочатку підписані в Мінську-1. Тобто воно спочатку всі зрозуміли, що цей Мінськ-2 він зайде в глухий кут. І, до речі, від Мінськ-1 і Мінськ-2 нам нав'язали. А я знову кажу, що Україні потрібно говорити і більш бути наполегливішій своїй зовнішній політиці. Як, на вашу думку, як довго буде тривати сам період реінтеграції Донецької і Луганської області в Україну? Спочатку потрібно говорити про деокупацію нашої території, тому що просто реінтегрувати цю територію з російською армією, з бойовиками – це неможливо. Я першою ставила деокупацію, тобто потрібно, щоб Україна повністю контролювала кордон з Російською Федерацією, а потім уже йде процес реінтеграції. І зараз ми бачимо про те, що говорять стосовно того, що будуть введені миротворці, і 16 лютого в Мюнхені буде конференція, і будуть обговорювати всі ці питання про те, що може ввести 20-тисячний контингент миротворців на територію України. Але ж тут потрібно усвідомлювати, що якщо потрібно вводити миротворців, то їх потрібно вводити тільки на кордон з Росією і Україною, а не на лінію розмежування, тому що якщо поставити миротворців на лінію розмежування, це буде заморожений конфлікт, і ми на десятки років не зможемо деокупувати ту територію. І ще є таке питання. Введення миротворців. Є два виходи. Перший вихід – це введення миротворців, які будуть контролювати територію, да? А є другий вихід – це миротворці будуть повертати нам цю територію. Це вже збройний конфлікт. І тут потрібно дивитися, на яку місію миротворців погодиться і Україна, тому що для того, щоб ввести миротворчу місію на територію України, потрібно згода Верховної Ради України. На яку місію ви погодились? От ви бачили реальну ситуацію, ви регулярно бачите ситуацію, яка у Луганській області. На який різновид місії ви погодились? Поставити на лінію розмежування, на кордон України з Росією місію миротворців. Тобто, щоб вони контролювали кордон. І обов'язково, щоб в цій місії не було Росії. Тому що от Росія зараз намагається із країни-агресора перетворитися в країну миротворця. Але ж ми бачимо, що саме російські війська знаходяться на території окупованої частини Луганщини і Донеччини. Та і Криму також. Яким чином це можна зробити, якщо у складі цієї місії також будуть представники з Білорусі? Білорусія – це одне, а Росія – це зовсім інше. Тобто я вважаю, що представників Росії не повинно там бути. Але це дуже довгий переговорний процес, це дуже тонка дипломатія, яка повинна у нас бути. І, чесно кажучи, сподіватися, що швидко ця місія війде на територію України, я б не сподівалася. Чому це довгий процес? І ще ж потрібно, щоб парламенти тих країн,
де будуть введені миротворчі війська, вони узгодили цю позицію. Потрібно виписати бюджет, який буде на цю миротворчу місію. Звідки він буде йти? Фінансування цієї миротворчої місії. Тобто, крім того, що ввести, потрібно ще дуже багато таких фінансових питань вирішити по введенню військ. Ну, досить дискусійна тема і всередині країни, і зовні на міжнародній політичній площині щодо миротворчої місії на введення її в Україну. Власне, є реакція президента України Петра Порошенка, який переконаний в тому, що миротворча місія не може... Організація Об'єднаних Націй на Донбасі може стати твердим гарантом досягнення миру. Власне, про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. А от як ви вважаєте, досить гостра реакція є у наших у країни-агресора, у представників Російської Федерації, які досить гостро реагують і гостро критикують присутність подібної місії на території України і введення її. Як ви вважаєте, чому? Ну, по-перше, Росія спочатку критикувала, зараз Росія зацікавлена в тому, щоб завести свою миротворчу місію. Але не Організація Об'єднаних Націй. Да. І стосовно Порошенка, чесно кажучи, поки буде Порошенко, поки буде продовжуватися війна. Тому що... Президент вітає цей крок. Як ви вважаєте, це все ж таки позитивний крок введення миротворчої місії? Це позитивний крок. Але для того, щоб його ввести, знову кажу, потрібно дуже такий тонкий переговорний процес. Не заяви, не красиві заяви, а робити кроки для досягнення миру і для досягнення якихось позитивних змін в питанні урегулювання конфлікту. До речі, ви ж бачите, що зараз і Юлія Тимошенко, коли була в Сполучених Штатах Америки, її запросив Курт Волкер на зустріч, і також вони обговорювали тему припинення війни на Донбасі і повернення нашої території. Переговори були дуже плідні. Курт Волкер перший на своїй сторінці написав про те, що дуже гарна розмова відбулася, і вони там досягли певних порозумінь. Я думаю, що далі ми будемо вже знати, про що саме говорили Юлія Тимошенко з Куртом Волкером. Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати Америки намагаються вести перемовини не тільки з Петром Порошенко, а вони залучають світових політиків, а я вважаю, що Юлія Тимошенко – це світовий політик, до якого прислуховуються не тільки країни Євросоюзу, а також і Сполучені Штати Америки. От повертаючись до теми, до перемовин у Сполучених Штатах, і, власне, там нещодавно відбувся і молитовний сніданок, на якому було присутньо багато представників української влади. Я хотіла б вас, Сполучені Штати надають Україні і підтримку на світовому політичному перемовинах, і на міжнародну підтримку, і залучають партнерів, і допомагають і санкціями, і введенням постійно санкцій, і от постійно тривають і перемовини, і постачання зброї вже реально відбувається українській армії. Як ви вважаєте, от, власне, і те, як гостро реагує на це представники Російської Федерації, чи можна це вважати досить дієвою підтримкою проти нашого агресора? Це так, дієва підтримка, і головне, що ми бачимо уже позицію Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо раніше вони були то озабочені, то занепокоєні, то ще чимось, але зараз ми бачимо реальні санкції, причому санкції постійно вони посилюють. Ми бачимо за останній місяць санкційний список у них значно збільшився. Ми бачимо про те, що будуть давати нам зброю, і це
правильно, тому що Україна повинна говорити з Росією з позиції сили, сильної армії, і наша армія повинна бути забезпечена, і з позиції не тільки і переговорного процесу. І ми бачимо, що і Курт Волкер, і інші політики Сполучені Штати Америки, якщо раніше вони більш демократично, можна сказати, відносились до Росії, і вони сподівалися, що Росія піде на якісь поступки, то вони зараз бачать, що Росія не хоче йти ні на які поступки, що, ну, по крайній мірі, до президентських виборів вони будуть посилювати свою агресію, і тому позиція Сполучених Штатів для нас дуже важлива. Але ж знову хочу зазначити про те, що ми повинні сподіватися і на Сполучені Штати Америки, і на Євросоюз. А в першу чергу ми потрібні сподіватися саме на себе. Від нашої позиції, від нашої от такої, ну, знаєте, єдності дуже багато що значить. Від того, що ми хочемо, що хоче Україна. Якщо ми хочемо закінчити цю війну, то саме Україна повинна робити які процеси всередині держави мають відбутися на політичному, на суспільному рівні для того, щоб дійсно з'явилась, ну, так звана та політична воля, щоб зупинити агресію? Ну, я завжди казала, що нам потрібно перезавантаження влади. Тому що пройшли соціологічні опитування, і підтримка Верховної Ради 4%. Люди, 4% наших громадян України тільки підтримують Верховну Раду. А ця Верховна Рада приймає закони, по яким потрібно жити людям і всій нашій країні. Це перше. По-друге, але ж за цю Верховну Раду люди ж і проголосували. Ну, проголосували, але ж не виправдала довіри ця Верховна Рада. І знаєте, в усіх демократичних країнах, якщо Верховну Раду не підтримують громадяни їх країн, іде перезавантаження влади, йдуть на вибори. А наші народні депутати так вчепилися в свої крісла, так вчепилися в свої місця, що не хочуть навіть зрушити з місця, тому що вони зрозуміють, що ті, які зараз в парламенті, вони більше в парламент не попадуть. І тому вони доживають якби останні часи. А от наразі у цей період, в якому ми знаходимося, це вдалий час для перезавантаження влади? Ви знаєте, завжди вдалий час для того, щоб змінити щось в країні. Тому що не може країна котитися в пропасть якусь. І те, куди нас зараз тягнуть, цю Україну, це що нормально, що наші українці виїжджають за кордон? Це нормально, що наші кращі люди виїжджають в Польщу, в Чехію, і країни Євросоюзу постійно збільшують кількість робочих місць для наших українців. Це відток нашої робочої сили за кордон. Це недолуга політика наша і зовнішня, і внутрішня. І, по-друге, я вважаю, що ситуація в Україні зміниться тоді, коли будуть і президентські вибори. Коли прийде президент, який зможе брати на себе відповідальність за те, що відбувається в країні, який не буде боятися бути головнокомандуючим в нашій країні, який може брати на себе відповідальність. І знаєте, все-таки я вважаю, що президентом України повинна бути жінка, тому що Україна – це жінка, жіночого роду. Да? І я думаю, що якби в Україні була жінка-президент, то наша б країна змінилася. І крім Юлії Тимошенко, я, чесно кажучи, не бачу людину, яка б змогла змінити щось в Україні, яка б хотіла змінити в Україну. Повертаючись до досягнень Юлії Володимирівни, власне, до її поїздки у Сполучені Штати Америки, от нещодавно, власне кажучи, до допомоги Сполучених Штатів і у постачанні зброї, і у постачанні і різного роду висловлювання підтримки для України, і багато європейських країн. Наскільки це, на вашу думку, дійсно дієва загроза для того, щоб Російська Федерація відступила від кордонів Луганської та Донецької області? Чим більше ми будемо вести перемовин, і чим більше ми країн на свою сторону будемо залучати, що потрібно для цього робити? Це не тільки ж Сполучені Штати, з якими європейськими країнами ви знаєте, потрібно?
з усіма європейськими країнами і ще з країнами бувшого Радянського Союзу. Литва, Латвія, Естонія. Чи Це ті країни, повинна які Україна прагнути у НАТО? Я вважаю так. Тим більше соціологічні опитування останні групи рейтинг показали, що українці бажають вступити в НАТО. Тому що, знаєте, той міф про те, що НАТО – це щось страшне, він уже розвіявся. І ми розуміємо, що під час війни в НАТО нас ніхто не візьме, але прагнути Україні в НАТО потрібно. Нам потрібний захист. Нам не потрібні вже обіцянки, що ми вам щось гарантуємо. Нам не потрібні обіцянки, що ви зробіть щось, а ми вам обіцяємо. Нам потрібно стати повним партнером НАТО, і тоді вже ми будемо відчувати себе захищеними. Тоді і армія у нас перейде зовсім на інший рівень, і підготовка наших українських бійців будуть зовсім на іншому рівні. І це головне, це для нас головне. Як наразі ви ставитесь до тієї ситуації, в якій зараз знаходиться українська армія? Як ви її оцінюєте зараз? Ви знаєте, ситуація змінюється. Хотілося б, щоб було краще, але ж те, що йде переоснащення армії, це вже дуже гарно. Хоча, знову повертаюсь, оті хлопці, які на передовій, на першій лінії розмежування, вони потребують уваги. Тому що озброєна армія – це друга, третя ланка, да? Це полігони. А ті, хто знаходиться на передовій, там потрібно туди більше уваги. Як ви вважаєте, оцей крок, який зробила українська армія з 2014 по сьогоднішній день, це може бути ознакою позитивного впливу і позитивного керування нашого головнокомандуючого? Це, знаєте, це його обов'язок. Це його обов'язок, але ж давайте подивимося, на цьому він також заробляє. Тому що, яким чином? Тому що все ті ж самі машини, які виготовляються для нашої армії, якими забезпечується армія, виконують на Ленінській кузні, власником яких є Петро Порошенко. Тобто замовлення, вони йдуть, вони пов'язані саме з бізнес-структурами, з бізнес-партнерами Петра Порошенка. Але те, що армія почала переоснащатися, це дійсно позитивне. Це позитивне. Хотілося б краще, але позитивний момент є. Не було б іще корупції в армії, не було б іще откатів в армії по забезпеченню нашої армії, було б ще краще. І знову кажу, перша лінія потребує уваги, тому що туди не доїжджає. Я хотіла вас ще запитати щодо ви спілкуєтесь з людьми з Луганщини, от як їх ставлення до НАТО, до Сполучених Штатів Америки, до європейської до допомоги європейських країн, от як вони це розцінюють? Чи достатньо це? Ви знаєте, раніше луганчани дуже боялися НАТО, тому що постійно до 2014 року ролики «Американський сапог будуть на нашій землі». Зараз ситуація змінюється. Тому що люди розуміють, що вони повинні бути захищені. Ви знаєте, змінюється ситуація і на окупованій частині Луганщини, тому що от люди, які здравомислящі, можна сказати, вони хочуть повернутися в Україну. Да, пенсіонери, які займаються пенсійним туризмом, вони отримують 2 пенсії, вони начебто, у них все гаразд. Але люди, які вели свій бізнес, вони розуміють, що там вести бізнес практично неможливо. Вони бояться виходити на вулиці, вони там не захищені, вони взагалі, у них немає віри в майбутнє. І тому середній вік людей, вони хочуть повернутися назад в Україну. Але ж, ви знаєте, поки дійсно не будуть прийняті якісь кардинальні міри, нема надії повернути ці території. Тому що чим далі, тим вони більше і більше віддаляються від нас. Дивіться, саме страшне те, що в школах
іде зомбування наших дітей про те, що наша країна там ЛНР, да? Про те, що там лунає гімн ЛНР, і діти, які йдуть до школи, а вже 4 роки війни, дуже багато вони забули, що таке Україна. Вони вже бачать оце гетто, оцю сіру зону, і вони думають, що це нормально. Коли я розмовляла з ректором одного з київських університетів, і коли, говорить, приїжджають діти-переселенці з цієї території і поступають в наші вищі навчальні заклади, то потрібно десь півроку, рік для того, щоб вони трошечки, як кажуть, відтаяли, щоб вони зрозуміли, що тут їх ніхто переслідувати не буде, щоб вони зрозуміли, що тут зовсім інше життя. Так це ті діти, які жили в Україні, які пам'ятають Україну. А що будуть з тими дітьми, які от зараз живуть? Це дуже складно. Але ж, ви знаєте, я думаю, все-таки, коли ми повернемо ту територію, якщо ми будемо працювати з нашими людьми на тій окупованій території, ми зможемо їх повернути. Я в цьому впевнена. Може, це не так швидко, але цей процес потрібно розпочинати, тому що це наші українці, це наша земля, це наші люди. І те, що в нашій країні війна, винна та влада, яка була. Це і інформаційна політика, це і переділ власності, і це те, що одним олігархам віддавалася одна територія України, а іншим друга територія України. Зараз президент повинен бути той, який би єднав Україну і західну, і східну, тому що Україна одна, Україна унітарна держава, Україна сильна держава. У нас гарні люди, у нас все є для забезпечення нормального життя. У нас все є для забезпечення і Донецької, і Луганської області, і з ваших слів, очевидно, що люди, які живуть і у сірих областях, і у так званих ЛНР, ДНР, теж хочуть назад у Україну, до нормального цивілізованого суспільства, до нормальної до держави, яка здатна створити і життєзабезпечення, і умови. От я хотіла, у нас дуже мало часу залишається, хотіла все ж таки вас запитати, чого найбільше бояться люди, які живуть у цих прифронтових і у сірих зонах? Вони бояться обстрілів, вони бояться, що вони можуть повернутися на окуповану частину. Тому що, от, наприклад, частина Попаснянського району Станично-Луганського, ми її відвоювали. Вона була окупована, і вони бояться цього повернення. А також мешканці окупованої частини Луганщини і Донеччини, вони бояться того, що коли зайде Україна, то почнуться всі страшні арешти. І тому, от, наприклад, ми підготували закон про прощення, наш громадський рух «Сила права», про те, що люди, які живуть на тій території, але у них не було в руках зброї, вони не вчинили тяжкі якісь злочини, вони будуть прощені, тому що дуже багато людей бояться сюди заїхати, тому що у них кредити в банках. Дуже багато людей, наприклад, МЧСники, які виїжджають на пожари, вони кажуть, а якщо зайде Україна, нас також арештують. Тобто є люди, які просто забезпечують життєдіяльність цієї території, да, вони не інформовані. І люди потрібно, щоб вони розуміли, що не буде повальних арештів, як там пропагандують, що не буде, знаєте, шукати і розстрілювати України не буде. Що є люди, які являються заручниками тої ситуації, тих обставин. І ці люди попадуть під закон про прощення. І для того, щоб наступив мир, нам потрібно іще вміти прощати і розуміти. Тих вбивць, да, їм прощення немає. Але завжди війна закінчується, завжди є мир. І головне, щоб і в серці був мир, і ми розуміли. Ви знаєте, коли щоденно гинуть хлопці, і сьогодні, да, один загинув, там було пару поранених, воно не вартує того. Ми повинні рятувати наше життя, наших кращих хлопців, бо це наша Україна. І тому я думаю, що потрібно виписувати цю формулу миру, але без втрати наших людей і нашої території. Пані Ірина, от наостанок останнє питання. От за законом про
реінтеграцію Донецької і Луганської області військовим, українським військовим надаються додаткові повноваження. Як ви вважаєте? Тобто і здійснювати арешти, і здійснювати додаткові контролі. Дуже коротко, будь ласка, вас дуже прошу, залишається півхвилини. От як ви вважаєте, як будуть сприймати люди у Луганській області розширення повноважень українських військових? Ну, по-перше, ми подивимося, як це воно буде відбуватися, а взагалі цей процес потрібно контролювати. Тому що, ви знаєте, ну, і зараз повноваження військових дуже-дуже великі. І тому я все-таки сподіваюся, що хватить мудрості не хапати простих людей і не саджати їх, а саме займатися тими сепаратистами і тими людьми, які проводили референдум. До речі, ті люди, які проводили референдум на неокупованій частині Луганщини, вони зараз ходять, спокійно пересуваються. Зрозуміла ваша думка, ваша позиція. На жаль, вже час вичерпали, навіть трошки перебрали. Ірина Ворігіна, виконувач обов'язків голови Луганської обласної держадміністрації у 2014 році. Регулярний свідок того, що реально відбувається у Луганській області. Була сьогодні гостею ранку. Дякую вам, пані Ірино, що прийшли. Ранок продовжується на телеканалі АТР новинами з Іскандером Маметовим.